Коли саме Україна зможе стати повноправним членом Європейського Союзу, залежить від самих українців. Про це під час відеоконференції з громадськими активістами та студентами заявив посол ЄС в Україні Ян Томбінський. Це була онлайн-зустріч із чернігівцями та черкасцями, на якій аудиторія цікавилася питаннями реформ, ставленням європейців до України та перспективами, які відкриваються з дією угоди про асоціацію. Чи готова Європа прийняти Україну? Коли це станеться, які реформи слід запровадити, аби пришвидшити процес? Посол Ян Томбінський відповідав на запитання аудиторії Чернігова і Черкас. Бажання і оцінка України дуже позитивна. Сьогодні, бо це рушичість, всі зміни, вони покращили український імідж в Європі. Вони почули, що є в Україні людей, які готові життя положити за європейську ідею. Цього немає сьогодні в Європі. У листопаді вступила в дію частина угоди про асоціацію. Для максимального ефекту її дії слід реалізувати реформи, каже посол. Без реформ не буде європейської України. Йдеться, зокрема, й про економічні зміни. Перше, потрібно, щоб самі українці зрозуміли, що зміна можлива. Щоб вони закінчили з тим комплексом менше вартості. Ян Томбінський сподівається, що новий склад Верховної Ради України буде проєвропейським. Тепер саме час вирішити питання конфлікту на сході країни. І для цього варто налагодити діалоги з Росією, переконаний посол. Зустрічі в режимі онлайн та відповіді посла знайшли відгук в аудиторії, в якій було чимало студентів. Особисто для себе я зробив висновок, що там раді нас бачити, і в перспективі Україна буде членом ЄС повноцінним. Люди готові потерпіти, люди готові затиснути пояси і працювати над вже зрозумілою метою. Дуже побутує багато міфів, що нам дасть вступ до підписання цієї угоди, її ратифікація. Ми маємо показати всі ці сторони, як кажуть, і виклики, і перспективи України. Відеоконференції з послом ЄС в Україні вже стали традиційними. Протягом цього року посол Томбінський виходив на онлайн-зв'язок із десятками великих міст країни. Для учасників це нагода почути позицію ЄС відносно багатьох аспектів взаємин з Україною із перших вуст.